Маріуполь 2026 року. Вулиці, які колись дихали Приазов'ям, тепер заставлені типовими російськими багатоповерхівками. Місто, яке намагалося стерти з лиця землі, тепер намагаються стерти з пам'яті. Ви бачите звіти про якусь там вигадану відбудову, але чи замислювалися ви, хто насправді живе в тих квартирах? Це не просто окупація територій, це завершальний етап спецоперації, яка триває вже 8 десятиліть. Її назва в таємних протоколах Кремля проєкт Україна 2. Це не про танки, це про те, як замінити один народ іншим так, щоб через 10 років ніхто і не згадав, чия це земля насправді. Сьогодні в контурах історії ми розкриємо механіку цього мародерства. Ми звикли вважати депортації актом люті Сталіна, але архіви СБУ та розсекречені дані Держплану доводять, це був бізнес-план. План Миколи Вознесенського. Поки українців у 44-му році вантажили в ешелони на Сибір, Вознесенський вираховував дебет і кредит. Скільки лояльних переселенців із Пензи чи Орла потрібно завести в порожні хати Криму та Донбасу, щоб назавжди закрити українське питання? Ми покажемо вам цифри, від яких холоне кров. Вартість одного українського життя в еквіваленті залізничного квитка в один бік. Факт, про який не кажуть. У 1944 році, коли Крим ще був у диму, туди вже прямували 160 ешелонів із російськими колгоспниками. Їм давали все: готові виноградники, меблі, навіть особисті речі депортованих. Те саме відбувалося в Маріуполі, Донецьку та Луганську. Це була перша хвиля проєкту Україна-2. Наступна відбулася після Голодомору. Ще одна після Другої світової. Кожного разу Кремль діяв за шаблоном: зачистити активних, залякати решту і просто розчинити їх у масі привезених. Те, що ми бачимо в окупації сьогодні, це лише копія того, що вони зробили з нашими дідами. Але чому Сталін так поспішав? Навіщо витрачати ресурси воюючої країни на перевезення мільйонів цивільних? Відповідь ховається у великому блефі під назвою Кримська Каліфорнія. Ви дізнаєтесь, як американські борги СРСР змусили Кремль піти на тотальну зачистку півострова. Ми розберемо кожен гвинтик цієї машини, від секретних наказів про фільтрацію до списків тих, хто отримував квартири в центрі Одеси замість репресованих професорів. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо наше розслідування, яке пояснює, чому ця війна – це битва за нашу генетичну пам'ять. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Микола Вознесенський. Якщо ви запитаєте пересічного історика, хто цей чоловік, вам скажуть: видатний радянський економіст, голова Держплану СРСР. Але для України він архітектор демографічної катастрофи. Саме він перетворив геноцид на нудний, математично вивірений бізнес-план. Справжній жах проєкту Україна-2 ховався не в підвалах НКВС, а в світлих кабінетах економістів. Поки солдати виконували брудну роботу, Держплан рахував. Рахував порожні квадратні метри, гектари кинутої ріллі та кількість голів худоби, яка залишилася після вивезених або розстріляних українців та кримських татар. Система не терпіла порожнечі, і Вознесенський розробив логістику її заповнення. Уявіть собі цинізм цієї операції. Війна ще триває, фронт потребує кожного вагона для снарядів та техніки. Але Москва виділяє сотні ешелонів для абсолютно іншої мети. З Курської, Воронезької, Орловської та Пенської областей починається масове перекидання населення. Це не були біженці, які рятувались від бойових дій. Це був цільовий, фінансований державою десант.
Кожна область Росії отримала свою квоту на заселення конкретних українських регіонів. Наприклад, колгоспникам з Воронежа чітко розписували, в які саме райони Луганщини вони поїдуть. Людей купували і купували дуже щедро, розплачуючись чужим майном. Зверніть увагу на саму механіку відбору. Не брали будь-кого. Документально підтверджено, що партійні керівники на місцях мали наказ відбирати надійні перевірені сім'ї. Обов'язковою умовою була наявність у родині працездатних членів. Це була своєрідна демографічна ін'єкція. Кремль вливав лояльний людський ресурс, формуючи новий фундамент для своєї влади. Документи, які десятиліттями лежали під грифом «секретно», фіксують вражаючу економіку цього терору. Кожна родина переселенців отримувала безкоштовно житловий будинок з усіма господарськими будівлями. Будинок, у якому ще вчора снідала українська чи татарська сім'я, чиї речі все ще досі лежали у шафах. Їм видавали так звані підйомні, величезні на той час гроші від 2 до 5 тисяч рублів на родину. Але і це не все. Переселенців повністю звільняли від сплати сільськогосподарського податку на кілька років. Їм прощали всі попередні борги перед державою. Їм гарантували безкоштовне насіння для посіву і навіть видавали корову або дрібну худобу в кредит на 10 років, який потім часто просто списували. Ви тільки вдумайтеся у цей контраст. В той самий час, коли українцям, депортованим до Сибіру, не дозволяли навіть вийти за межі спецпоселення під загрозою 20 років каторги. А їхніх дітей змушували працювати на лісоповалі за пайку хліба. Переселенці на українські землі отримували статус привілейованої касти. Чому Москва була такою щедрою? Тому що Вознесенський та Сталін розуміли, лояльність треба купувати. Вони створювали на півдні та сході України армію людей, які були кровно зацікавлені в тому, щоб попередні власники ніколи сюди більше не повернулися. Це психологія співучасника злочину. Людина, яка спить у чужому ліжку і їсть із чужого посуду, завжди буде захищати владу, яка їй це дозволила. Вона буде вимагати російськомовних шкіл для своїх дітей і голосувати за тих, хто обіцяє стабільність цього краденого комфорту. Це не був стихійний процес пошуку кращого життя. Це була холодна, спланована інвестиція Кремля у знищення нашої суб'єктності. Коли ми сьогодні чуємо міфи про якісь ісконно руські території, ми повинні розуміти, ця ісконність була завезена в товарних вагонах у 44-му році, оплачена підйомними рублями і скріплена печаткою радянського держплану. Вознесенський створив матрицю, яка мала назавжди змінити культурний і політичний код даного регіону. І ця матриця досі працює. Коли сьогодні на захоплених територіях росіяни показово роздають ключі від квартир українців, які змушені були рятуватися від війни, вони діють за старою методичкою держплану. Епоха змінилася, але інструменти і цинізм імперії залишаються абсолютно незмінними. Микола Вознесенський був лише калькулятором у руках системи. Але щоб знайти ці розрахунки, щоб витягти з архівів конкретні прізвища та квоти на переселення, знадобилися довгі місяці роботи. Ми звикли сприймати історію як набір дат у підручнику. Але коли ти бачиш реальний наказ, де українські будинки роздають як премію за лояльність, це змінює абсолютно все. Це вже не просто минуле, це задокументований злочин, який десятиліттями намагалися приховати за радянськими міфами про стихійну міграцію та якісь там комсомольські будови. І найстрашніше те, що цей механізм заміщення населення не залишився в 40-х роках. Він просто чекав свого часу, щоб знову запрацювати на повну свою потужність вже сьогодні на наших окупованих територіях.
Канал Контури історії робить ці розслідування можливими виключно завдяки вашій підтримці. У нас немає якихось там олігархів певних чи прихованих спонсорів, тому тисніть кнопку спонсорувати під відео або підтримуйте нас донатом на Монобанку, Приват. У вас зараз всі актуальні реквізити є на екрані. Ну, зокрема, QR-коди також будуть в описі даного відео. Ваша підтримка це наша зброя в інформаційній війні. Також величезна вдячність всім тим людям, які скажімо так, долучаються до підтримки нашого каналу. Ви зараз можете їх побачити на екрані. Вам всім величезна вдячність, тому підтримуйте канал. Таким чином ви стаєте співавтором кожного нового випуску, який буде виходити на контурах історії. А тепер ми переходимо до найтаємнішої частини проєкту Україна-2. Якщо на Донбасі та Півдні лояльність російських переселенців купувалася грошима та чужим майном, зокрема українським та кримсько-татарським, то в Криму ставки були абсолютно іншими, геополітичними. Чому Москва так маніакально поспішала тотально зачистити півострів, навіть не чекаючи закінчення Другої світової війни? Навіщо Сталіну потрібен був Крим без кримчан? І найголовніше, до чого тут багатомільйонні борги Радянського Союзу перед банкірами зі Сполучених Штатів? Ця афера настільки масштабна, що її деталі досі намагаються не афішувати навіть сучасні російські історики. Травень 1944 року. Друга світова війна в самому розпалі. Червона армія зазнає колосальних втрат. Логістика перевантажена. Фронт благає про кожен вагон для підвезення боєприпасів, палива та продовольства. Але в Москві ухвалюють абсолютно ірраціональне, на перший погляд, рішення. Замість того, щоб кинути всі ресурси на добивання німців, керівництво СРСР знімає з фронту тисячі солдатів НКВС і виділяє сотні дефіцитних залізничних ешелонів для іншої мети. За лічені дні з Криму тотально виселяють весь корінний народ кримських татар, а разом із ними греків, вірмен та болгар. Радянська пропаганда десятиліттями брехала, що це було покарання за масовий колабораціонізм. Але це примітивна брехня для підручників. Щоб зрозуміти справжній мотив цієї безпрецедентної зачистки, нам потрібно відмотати час на 20 років назад і подивитися не на Москву, а на Нью-Йорк та Вашингтон. Початок 20-х років. Молодий Радянський Союз лежить у руїнах. Економіка знищена. Країна в міжнародній ізоляції. Грошей немає навіть на базові потреби. Більшовикам критично потрібна валюта, щоб втримати владу. І тоді Кремль вирішує продати те, що йому по факту не належить. У 1922 році в СРСР починає діяти американська благодійна організація Joint, а точніше її аграрний філіал AgroJoint. За цією ширмою стояли найбагатші фінансові клани США, банкіри рівня Варбурга та Рокфеллера, які мали прямий вихід на американський уряд. Вони запропонували Москві угоду. Америка дає величезні кредити, а СРСР натомість створює в Північному Криму Єврейську республіку. Був підписаний таємний договір. Радянський уряд випустив спеціальні векселі, забезпеченням яких стали 2 мільйони гектарів найціннішої кримської землі. По суті, Сталін заклав Крим американським банкірам. Так народився проєкт, який в кулуарах отримав назву Кримська Каліфорнія. Гроші потекли рікою. Лише за перші кілька років через структури агро-джойнту в Радянський Союз зайшли десятки мільйонів доларів. На ці гроші купували американські трактори, будували заводи, створювали інфраструктуру. Москва справно робила вигляд, що виконує умови цієї угоди. У Криму створювалися єврейські національні райони. Переселялися тисячі колоністів, випускалися газети на їдиш. Американські інвестори приїжджали з інспекціями, їх возили показовими маршрутами, демонструючи шалені успіхи радянської влади.
Але Сталін ніколи не збирався віддавати Крим. Це була геніальна фінансова піраміда на державному рівні. Він викачував із Заходу ресурси для індустріалізації, чудово розуміючи, що настане день, коли за рахунками доведеться платити. Або віддавати гроші, яких у радянській казні не було, або віддавати територію, чого диктатор не міг допустити з геополітичних міркувань. Цей день настав у розпал Другої світової війни. У 1943 році на Тегеранській конференції Франклін Рузвельт нібито натякнув Сталіну. Американський істеблішмент пам'ятає про кримські зобов'язання. Борги нікуди не зникли. Термін погашення векселів невблаганно наближався. І тут криється головна причина травневої трагедії 44-го року. Сталіну потрібно було будь-якою ціною форс-мажорно обнулити статус Криму, щоб скасувати всі домовленості і розірвати контракт. Територія повинна була втратити свою ідентичність і стати абсолютно чистим аркушем. Логіка тирана була безжальною. Якщо повністю змінити демографічний ландшафт півострова, вирвати з корінням тих, хто там жив століттями, то це вже буде нібито зовсім інша земля. Депортація кримських татар була не емоційним рішенням і не військовою необхідністю. Це була цинічна юридична зачистка території під нову геополітичну реальність. Але вивести корінне населення – це лише половина справи. Порожнечу треба було негайно заповнити своїми людьми, щоб поставити жирну крапку в цьому питанні назавжди. І щойно останні ешелони з депортованими кримськими татарами вирушили до Середньої Азії, до Криму потягнулися інші потяги – з Курська, Воронежа, Тамбова та інших російських глибинок. У порожні будинки, де ще буквально на столах вчора стояв теплий посуд, а у дворах залишалася недоїна худоба, заїжджали нові господарі. Їх звозили організовано цілими колгоспами, обіцяючи райські умови на теплому морі. За лічені місяці етнічний склад півострова був повністю переформатований. Російським переселенцям давали все – роботу, статус, майно і, головне, нову міфологію. Їм одразу почали розповідати, що це споконвічно їхня російська земля. Сталін провернув наймасштабнішу аферу століття. Він зухвало кинув американських кредиторів, залишив собі їхні гроші і назавжди перетворив Крим на свою військову базу, розрахувавшись за це життями та батьківщиною цілого народу. Саме тоді був закладений той отруйний фундамент міфу про ісконно руський Крим. Міфу, який через десятиліття знову стане зброєю, що принесе на нашу землю війну, окупацію та нові спроби стерти нас із лиця землі. Якщо Крим і сільська місцевість півдня та сходу стали полігоном для масового переселення російських колгоспників, то великі міста вимагали зовсім іншого, більш тонкого і підступного підходу. Місто – це мозок регіону. Той, хто контролює місто, контролює сенси, які воно транслює. Проєкт «Україна-2» мав окремий секретний протокол для наших індустріальних та культурних центрів. Ми розберемо цей механізм заміщення на прикладі двох ключових міст – Одеси та Донецька. Те, що Москва зробила з ними у післявоєнні роки, є класичним кейсом вбивства справжнього міського духу та створення штучного імперського клону. Цей феномен можна назвати стратегією мертвих міст. Почнемо з Одеси. До Другої світової війни це було абсолютно унікальне, багатонаціональне місто з потужним українським та єврейським культурним ядром. Але війна, окупація та Голокост залишили в демографії Одеси страшну діру. Десятки тисяч корінних одеситів загинули, були замордовані або не повернулися з евакуації. Історичний центр міста з його розкішними квартирами, високими стелями та старовинними меблями
раптово спорожнів. Здавалося б, логічно було б віддати це житло тим місцевим, які втратили домівки, або переселити туди українців зі зруйнованих сіл, які втратили абсолютно все і ледь вижили після окупації. Але радянська влада мала інші пріоритети. Одесу вирішили елітизувати правильним, ідеологічно надійним російським контингентом. У 46-му та 47-му роках до Одеси починають масово прибувати відставні офіцери НКВС, партійна номенклатура та військові пенсіонери з різних куточків Московії. Їх не селять на околицях чи в зруйнованих якихось там робочих кварталах молдаван. Їм видають ключі від найкращих квартир на Дерибасівській, Пушкінській та Французькому бульварі. Разом із кришталем, картинами та бібліотеками репресованих чи вбитих попередніх господарів. Якщо ви сьогодні піднімете будинкові книги центральних районів Одеси кінця 40-х років, ви побачите разючу картину. Прізвища у списках мешканців змінюються як просто за помахом чарівної палички. Місто, яке завжди мало свій неповторний вільний голос, раптово починає розмовляти мовою московських кабінетів. Ця нова, штучно завезена каста швидко монополізувала всі керівні посади. Вони стали директорами шкіл, головними лікарями, суддями, начальниками міліції та директорами заводів. Саме вони почали агресивно формувати новий міф про Одесу як про суто російське імперське місто, жемчужину у морі, стираючи справжню українську та єврейську історію регіону. Їхні діти виростали з відчуттям власної привілейованості, часто зневажаючи все місцеве населення. Цей культурний код переписувався свідомо. А тепер поглянемо на схід, на Донецьк, який тоді носив назву, здавалося б, кого? Сталіна. Донбас завжди був територією українського степу, але його потужна індустрія постійно вимагала нових робочих рук. Після війни шахти та заводи були зруйновані. Москва запускає тотальну вербовку на відбудову. І знову ешелони йдуть не з центральної України, яка сама на той час стікала кров'ю. Робочу силу цілеспрямовано масово везуть з російських регіонів. Але найголовніше ховалося в управлінській структурі. Всі ключові посади в трестах та металургійних комбінатах, в управлінні партійними осередками та міліції займали виключно приїжджі з Росії інженери та чиновники. У Донецьку створювалася жорстока кастова система. Щоб зробити нормальну кар'єру, збудувати вищу освіту та отримати якусь там, можливо, кращу квартиру, ти повинен був розмовляти російською мовою і демонструвати абсолютну лояльність до Москви. Українська мова штучно маргіналізувалася, її витісняли на периферію суспільного життя, принижуючи як мову неосвічених селян. Місцеве середовище Донецька тотально і безжально русифікувалося під пильним наглядом завезених управлінців. Міф про пролетарський російськомовний Донбас ніколи не був історичною даністю. Цей конструкт був штучно розроблений у кабінетах російських ідеологів і реалізований через жорстку кадрову та міграційну політику. Так використовувалася ілюзія ісконно руських міст півдня та сходу, з якою ми боремося і досі. Кремль не просто змінював таблички на вулицях чи переписував підручники історії. Він фізично замінював саму кров цих міст, заливаючи туди свій генетичний і ментальний матеріал. Усе це робилося з однією далекою стратегічною метою, щоб через півстоліття, якщо Україна колись стане незалежною, використати нащадків цих російських переселенців як готовий плацдарм для п'ятої колони та розпалювання нової, вже нашої війни. І коли у 22-му році їхні танки перетнули наш кордон, а у 26-му вони вже продовжують бетонувати окупацію,
Вони спираються саме на цей гнилий фундамент, залитий ще Вознесенським. Проєкт Україна-2 здавався Кремлю просто ідеальним. Бездоганна математика держплану, сотні тисяч переселенців, роздані квартири, переписані підручники та стерті імена корінних жителів. Сталін, Вознесенський і вся радянська машина вірили, що вони знайшли універсальну формулу безсмертя імперії. Вони були абсолютно переконані, що завівши на цю землю інших людей, вони змінять саму природу цієї землі, що вони назавжди перетворять південь та схід на свою покірну російську провінцію. Але саме в цьому крилася їхня фатальна помилка. Вони не врахували одного фактора, який неможливо прорахувати в кабінетах. Вони не врахували силу вільної землі. Імперія думала, що змінює територію, але насправді територія почала змінювати людей. Ті, хто приїхав сюди в товарних вагонах у 40-х роках за квартирами і підйомними рублями, дійсно привезли з собою імперський вірус. Але їхні діти, а особливо внуки, вже виростали під іншим сонцем. Вони дихали повітрям, в якому розчинена пам'ять про степову вольницю, а не про кріпосне право. Вони бачили море, яке не терпить кайданів. Навіть найжорстокіша пропаганда не могла зупинити цей процес переформатування свідомості. Генетичний код вільної нації виявився сильнішим за циркуляри з Москви. Ця земля має унікальну здатність переварювати чужинців і робити їх своїми. І сьогодні, у 26-му році, ми бачимо найвеличезнішу іронію історії. Ті самі нащадки російських переселенців з Курська, Пензи чи Воронеж, яких Вознесенський завозив сюди як цемент для російського світу, сьогодні стоять зі зброєю в руках у лавах Збройних сил України. Вони йдуть добровольцями в ТЦК, вони тримають фронт, вони захищають Одесу, Харків і Запоріжжя від Нової Орди. Вони віддають своє життя за те, щоб не пустити нові ешелони окупантів у свої міста. Російський план розбився об українську реальність. Москва хотіла стерти наш національний код, але ми написали новий, значно сильніший і стійкіший, прямо на руїнах їхніх імперських ілюзій. Кремль забув головне правило – ідентичність визначається не лише прізвищем у радянському паспорті. Вона визначається вибором. І цей вибір мільйони нащадків тих самих переселенців зробили не на користь мертвої імперії, а на користь живої вільної держави. Сьогодні вони знову намагаються повторити цей демографічний експеримент у Маріуполі, Бердянську, Мелітополі чи Сєвєродонецьку. Вони знову заганяють будівельну техніку, звозять безликі бетонні коробки прямо на братських могилах і радісно роздають ключі своїм надійним громадянам, привезеним з глибинки Московії. Вони щиро вірять, що якщо поміняти вивіски на школах і змусити дітей співати чужий гімн, це назавжди змінить прописку регіону. Але ми вже бачили цю методичку. Ми знаємо, що цей план не спрацював тоді, і він гарантовано приречений зараз. Бо історія ніколи не прощає мародерів, які намагаються вкрасти чуже минуле, щоб збудувати на ньому своє фальшиве майбутнє. Друзі, правда – це наша найпотужніша зброя. Напишіть прямо зараз у коментарях, коли саме ваша родина з'явилася у вашому місті. Звідки ваші коріння? Яку історію вам розповідали бабусі та дідусі про 40-ві роки? Чого ми не знайдемо в, власне кажучи, офіційних архівах? Давайте зберемо цю карту пам'яті разом у коментарях під цим відео, щоб ніхто більше не міг маніпулювати нашим минулим. Якщо ви ще не підписані на канал Контури Історії, зробіть це буквально просто зараз. Підтримайте нас лайком та поширенням даного відео. Ми не зупиняємося, далі буде ще гостріше. Долучайтеся до фінансової підтримки каналу, це направду зараз дуже-дуже сильно важливо. Бережіть себе, побачимося в наступному етері. Слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.